Фейсбуку, що складається таке враження, що от наша держава справді вірить в те, що розповідають на єдиному марафоні новин, про те, що у нас кругом перемоги, у нас, типу, вже все хорошо. І тому вона починає поводитися так, ніби все повернулося до норми, і давайте ми тепер будемо десь гаючки прикручувати, псувати собі стосунки з громадянами. Так? Хоча оця от взаємодія громадян суспільства з державою, чи навіть заміщення певною мірою суспільством держави як державного апарату, це те, що справді рятувало Україну та в перші, особливо там тижні, місяці війни. І от мені це не, мені справді це не зрозуміло. Мені не зрозуміла логіка дуже багатьох кроків держави. Та? І при тому всьому, що з одного боку держава починає дедалі більше вимагати від людей. Тут можна дуже багато речей згадати, там, підвищення тарифів на електроенергію, якби це за великим рахунком. Десь звідти ж історія, так? Тому що це теж історія про те, що нам потрібно більше грошей, і ми будемо якби забирати їх у вас зараз. Але що натомість пропонується? Та? Натомість, я розумію, що це не зовсім функції держави, але якщо ми беремо загалом про функціонування управління суспільством, то а натомість люди не можуть потрапити в укриття вночі. Так? І натомість потім вони дивляться «Батальйон Монако», де суркіси купують нові автівки, наприклад. Да? І там, це «Батальйон Монако», чи то ж «Бігус-Інфопорт», то «Рухтія», де той за 7 мільйонів собі купив машину. І якщо суркісів я ще можу зрозуміти, то історію з «Рухтієм», тобто людина, яка прийшла ні звідки і збагатилася виключно на тому, що вона робить кар'єру народного депутата. Тобто він «Слуга народу», і за останній рік «Слуга народу», у якого не було там бізнесу якогось великого до того, щоб коли він став депутатом, а він купує 3 автівки вартістю понад 100 тисяч доларів. Я вам більше скажу, матеріал вийшов у колег вчора ввечері. Пан Торохтій повечеряв зі своєю дружиною, сіли в майбах і поїхали. Знаєте, що мене вражає? Це майбах, який був у матеріалі Бігуса, так? Знаєте, що мене вражає? От, і чим для мене перегукується Монако частина третя, та історія з Торохтієм? Оцей рефлекс збрехати. Та Торохтій, коли до нього подзвонили журналісти і, зокрема, запитували його про його фотографії з дружиною в Болгарії, він почав скидати скрін з підробленою датою цієї фотографії. Коли Михайло почав дзвонити до нардепа Єфімова і до мера Краматорська щодо того, чи були ви, значить, в Ніці, вони теж починають говорити, що ні. Це от рефлекс першим ділом просто спробувати збрехати, він, чесно кажучи, мені як журналісту і як громадянину, він жив тут. Так? Ну, якби я не можу зрозуміти, і тим більше, що це брехня, на якій ловиться. Знаєш, в чому проблема? Держава на сьогодні вона може вимагати в тебе не лише податки, які ти маєш сплачувати. Все, вона може вимагати в тебе прям твоє життя, тому що твій конституційний обов'язок і ти захищати батьківщину, і ти маєш це робити, коли тобі приходить там повістка і так далі. Але водночас та ж сама держава, яка може вимагати у тебе пожертвувати по суті собою задля її захисту, в особі людей, які цю державу уособлюють, поводиться, вибачте, ну просто кошмарно, так? І це, я справді розумію деяких людей, які не можуть зрозуміти, чому вони повинні от виконувати свій обов'язок, дивлячись, як ця сама держава свої обов'язки не виконує. Як ми втратили 40 тисяч доларів? І в минулому місяці ми відмовились виконувати 58 проєктів. Це створює величезну проблему насправді. Тому що якщо держава сповідує культуру невиконання своїх обов'язків, як вона може вимагати від громадян виконання своїх обов'язків? Ну це так не працює. Ви знаєш, у вас щодо очікування контрнаступу, скільки тиждень тому, 10 днів тому вийшла хороша публіцистична стаття Павла Казаріна. Але я теж там були моменти, які я думав, що наскільки це те, про що пише він, і те, до чого закликає він, співпадає з тим, що робить держава. Він говорив, зокрема, і про те, що не треба там штовхати до контрнаступу та вимагати цього контрнаступу. І також він висловлювався проти шапкозакидацьких настроїв і уявлення про те, що в російській армії все погано, в російському війську все погано, там нема з ким воювати, там, і так далі, і так далі. Але я коли читав цей текст, власне, на цю тему, я згадував, що практично усі перехоплення телефонних розмов, які публікує ГУР,
у нас, вони про те, як все погано в росіян, як в них все сипеться, як вони бояться, як вони втікають і так далі. Тобто в нас сама держава, таке враження, от формує несерйозне ставлення до ворога. Так? І це теж проблема, тому що це спотворює реальність. Ну, на, безумовно, і насправді українські військові якраз таки про це також говорять. Будь ласка, не треба казати, що росіяни не вміють воювати. Вони вміють воювати, вони воюють. Звичайно, в них купа проблем, але вони воюють, це сильний ворог, і не треба недооцінювати ворога. Да, і, власне, от військовий, той же самий Павло Казарін, він говорить, не треба шапка за китайських настроїв, а при тому всьому сама держава, в даному випадку там в особі Гурмо, підгодовує ці шапки за китайські настрої. Давайте не будемо, наприклад, забувати заяву Кирила Боданова, керівника ГУР, щодо того, що Україна ввійде Крим до кінця весни, яку він повторював постійно, незважаючи навіть на те, що інтерв'ю записувалося у травні. А ми зараз з вами спілкуємося 1 червня. І знову ж таки, заяви великої кількості людей, починаючи від Кирила Боданова, закінчуючи паном Резніковим, паном Даніловим, що у росіян закінчуються ракети. І ракет вистачить на 2-3 обстріли ще, а ми бачимо, що увесь травень вони випускали по Києву велику кількість і ракет, і шахетів. І все це формує недовіру. От, по суті, все, про що ми говоримо, ну, крім військової тематики і військових, це про те, що внаслідок цього ми маємо недовіру. От навіть ці оптимістичні, типу, постійні, от ми там навесні будемо в Криму і так далі, коли це постійно звучить, та, про те, що в них закінчуються ракети, ми будемо в Криму там до кінця такого-то, такого-то, такого-то місяця і так далі, врешті це все накопичується, і ці всі анонси не збуваються, не справджуються, і врешті і це виливається в недовіру. Так. Так? Ти заспокоюєш людину неправдою, і воно її заспокоїть в цей момент, але глобально між вами встановиться недовіра. Це так працює, на жаль. Ну, і також медіа є заручниками цієї ситуації, да. В тому числі, давайте будемо відвертими, тому що ми також ці меседжі транслюємо. Ми розповідаємо людям, тому що це офіційні особи, країна у війні, і ми розповідаємо, ми публікуємо заяви Резнікова. Слухати, як не їх. Так, звичайно. Вони відповідальні. Але я думаю, що у суспільства буде образа не тільки на офіційних осіб, але і на журналістів, що їм не розповідають якусь правду, а просто транслюють їхні думки, да, транслюють їхні заяви, їхні прогнози. Я особисто переконаний, що правда важливіша, ніж хороший настрій.